Фармадол – таблетки від головного болю. От ми говоримо про активність Ушибікіна, про активність росіян російської збройної позиції там на території Білгородщини, але ж. Е Ну, не все так, не все так просто. Та на, на це реагує певним чином так зване російське суспільство і російська пропаганда. Просто зараз я пропоную послухати одного з невіжених, яких якого звати Сергій Міхієв, російський пропагандист. Ви його одразу ж впізнаєте. Він ну, відзначився черговою, просто е, історією е, шизоїдною кровожерливою. Він запропонував умертвіть город Суми. А помститися в такий спосіб за обстріли Білгородської і Брянської області, хоча ми знаємо, ми зараз буквально з вами почули вкотре про те, що саме росіяни із тяжолих агнімітних систем обстрілюють і Шебекіна, і інші населені. Пункти, де зараз закріплюються оці от озброєні повстанці, ну то закріплюються, то виходять, то в ДР... ДР... вигляді ДРГ заходять, але так чи інакше їх намагаються знищувати, ну не обираючи засобів, а просто криючи весь населений пункт багато в інтернеті кадрів, які свідчать про те, що в Шебєкіна та й непередодні, кілька днів тому було дуже дуже неспокійно. Цей неспокій він спровокований саме російськими снарядами, які летять в це саме Шебекіно у спробі знищити російських озброєних повстанців. Ну а за великим рахунком ясна річ, що все це спровоковано російською агресією і російською війною. Ну і от давайте послухаємо цю істоту, яка в прямому ефірі розповідає про знищення міста Сум і цивільного населення цього міста. вообще не понимаю, так сказать, если они постоянно кошмарят наше население, да, приграничных районов Белгородской, Брянской, Липецкой области, чем это, так сказать, цацкаемся с той стороны границы. Я считаю, что ее надо превратить просто в мертвую зону. Вот и все. Там никто не должен жить. Вообще никто, да. Артиллерия, авиация, так сказать, ракеты и прочее, прочее. Город Сумы, как бы, да, и все остальное, так сказать. Не надо, чтобы они жили спокойно. Не надо, чтобы они жили спокойно, как бы, да. Мы, как бы, их, так сказать, не трогаем, а над Белгородом регулярно летают эти БПЛА, да, сбивают их над Крымом и так далее, и так далее. Да? Про Крым они могут еще говорить. Мы считаем Крым украинской территорией, как бы, да, но эти БПЛА атакуют Белгородскую область, Липецкую, Брянскую. регулярно долетают до Калужской, до Московской областей. Вот а приграничный город Сумы живёт себе спокойно. О чём живёте спокойно-то? Угу. Mm -hmm. Что вы живете спокойно-то, да? Ну зараз поясню, что живуть, как він каже, спокойно, і насправді чому не живуть спокійно мешканці Сум, і тим паче мешканці Сумщини, просто мені Поки так би мовити, не забув. І хочу, щоб ви не забули. Ви почули, як він виправдав удари по тимчасово окупованому Криму. Ну так, да, вони вважають Крим своєю територією. можна паняти удари по Криму. Тобто він от російська пропаганда, вона така само... вона така само... Е Ластікова, давайте таку метафору я зараз буду вживати. Ластіком стверджує свої красні лінії. Скільки розповідали про бомбардировки Крима, що нельзя, скільки розповідали про те, що ми там присадів частину Херсонської, Щокович областей, Луганської. Тоді йшлося про Луганську і про Харківщину, насправді, Ні, Харківщину вони не освобождали, не присоединяли, точніше. Ну, Лиман та Лиман, це здається у нас Донецька область. І от тоді, скільки було цих запугівань і так далі, так далі. А зараз вони самі вже кажуть: ну да, ну Крим, понятно, це українська територія. Ну окей, так, ну щодо міста Суми. Чому вони як то кажуть, не надто активізувалися в самому місті суми? Чому його не так обстрілюють, як обстрілюються прикордонні е території? Та тому, що там суми Хімпром, от буквально напередодні хто дивився, хто е добре, хто не дивився, то раджу подивитися в інтернеті. Наше спілкування із військовим експертом Павлом Нарожним. Він саме з міста Суми, е і е він нагадує, що не обстрілюють вони? Ну. Його версія така, що не обстрілюють вони цей обласний центр. росіяни активно, тому що там є серйозний ризик техногенної катастрофи. Оця істота, яка зараз дивується, вона ясна річ що не знає про цей суми Хімпром, Хоча ну вони бояться, та що вітер піде саме на російській території, і якщо буде якась, не дай Боже, хімічна катастрофа, техногенна там у Сумах, то покладе ще пів Росії. От тому як наш військовий експерт і уродженець цих, цього населеного пункту, тому вони росіяни і не обстрілюються, а обмежуються прикордонними містами і населеними пунктами, що теж, безумовно, погано. Цю історію я розповів. Для того, щоб ми з вами трошечки так би мовити, не розслаблялися, та щоб ми взагалі не розслаблялися, а просто пам'ятали, з якими кровожерливими маніяками ми воюємо, точніше хто на нас напав. Та, і е, про те, що донатити, потрібно не просто так, а щоб їх знищувати, і забрати в них в принципі можливість нести оцю пропаганду. Ну і з іншого боку, про так би мовити, приємне, як то кажуть, трудно повірити, але вони о чому то догадуються. От е Пам'ятоносці пам з так званого телеканалу НТВ вже зовсім говорять по-іншому. У мене таке враження, що там на НТВ хтось поселився, я не знаю, якийсь український демовінок, якийсь бабай, який прямо там у студії їх усіх лякає, кого вони дуже бояться. І, ну, я не знаю, може, може, якась, може якась мавка там у них. Заселилася на тому НТВ, але це просто осередок лібералізму, осередок здорового, господи, прости, глузду. Просто послухайте, як вони зараз тепер уже розповідають про повномасштабне вторгнення, які в них ідеї, як вони мріють, ну тут по-іншому не назвеш, мріють про завершення війни спецепі, хто війни, хто спецоперації, але. Це не важливо. Важливо, що у них одна на всіх лише одна мрія, щоб це все як можна скоріє закончилось. Я нагадаю, це не мешканці Белгородщини, хоча в них така сама ситуація, а це пропагандисти з телеканалу НТВ. Чому вони так роблять? Зараз будемо розбиратися. Маємо ще кілька хвилин. А просто зараз давайте послухаємо у Росії. зараз ресурси для того, щоб рішити установить контроль. Над Украиной нет. Чем раньше эта ситуация завершится, тем меньше ущерба и в количестве погибших, раненых, изувеченных, искалеченных людей и в России, и на Украине, я говорю, и тем победа, меньше ресурсов будет. Победа это просто скорейшее завершение, завершение спецоперации. Завершення спецоперації – це перемога. От чи потрібно ще щось додавати? Я думаю, що все і так ясно. Російська пропаганда ламається з одного боку, а з іншого виходить з під контролю. Цілком може ймовірно, цей НТВ. Ну але ще такий варіант: ну вони готують своє населення до поразки до військової, і це безумовно важливо, бо ж ну їм треба буде після чергової поразки на полі бою, чи то в повному сенсі, чи то ну в вигляді там. Часткового звільнення українських територій в найближчій перспективі. А то їм дуже ж треба буде не просто якось пояснювати їм треба буде тримати ситуацію під контролем. І от такі, от заслані персонажі туди на НТВ. Ну і з ще осередок лібералізму в лапках. Це студія Скабієвої, Вони готують, готують росіян до. А... Поразок, ну і в принципі, з їхньої точки зору правильно роблять, хоча на їхньому місці просто треба здаватися, навіть вже не тікати, бо знайдуть, а просто здаватися.